Анатолій вступив до лав Олександрійської тероборони з самого початку Великої війни. Згодом чоловіка перевели на Херсонщину, де він прослужив 9 місяців, а далі Донеччина та Запорізький напрямок. Анатолій згадує, в районі Старомайорського були важкі бої. Саме тоді він отримав контузію та дивом залишився живим. Цілий день йшов обстріл неймовірний. Нас було 8 чоловік на позиції. Ми 200-го хотіли евакуювати, і він кинув вуга прямо на групу, яка тільки витягла з окопа хлопця. Всі, хто його доставав із цього, усі чотири були різні тяжесті, і поранення були в них, і руки, ноги, очі. А в мене просто одяг був весь подраний, ноги побиті всі були. Це просто чудо, це просто Бог. До цього Анатолій рік служив у розвідці на Херсонському напрямку, після чого вже на Запорізькому він став полювати на ворожих дронів. Військовий додає, вперше взяв у руки антидронову рушницю, одразу зрозумів, що до чого. Під час операції з приземлення російських безпілотників йому допомагав аналізатор спектра. Дивлюся, як комарик вверху, і чую, він іде, тихесенько. Я беру рушничку, він підпускає його поближче. Я просто спортсмен, я розуміюся на цьому. Я перший раз її взяв, але я розумію, що мені робити. Він підходить, я його раз і зразу, він за 40 секунд він вже був мій. Це перший був. Після отриманої контузії Анатолію зробили кілька операцій. Нині ж військовослужбовець проходить курс реабілітації в одній із запорізьких лікарень. Це просто краса, це курорт. Це в реабілітацію входить масаж, ЛФК, потім лазер, магнітна терапія. Знімає біль, заживляє і кровообіг покращує. Відчуваю себе чудово. За неділю я відчув, мені після масажу, я на 360, в мене голова ходить. Наразі на антидроновій рушниці Анатолія 14 міток, які нагадують про змінусовані безпілотники окупантів, за що чоловіка нагородили відзнакою президента України. Одразу після лікування чоловік планує знову взяти зброю до рук і повернутися у військо. Вадим Сорвін, телеканал МТМ.